Зараз так і хочу зламати. Мене заламали. Сало, може. Букву якусь. Так це Женя вже ж їздив на велосипеді. Да. А що йому у нього спитати? Що я Женя мав? За столи. А. Хто тут Женя, так? Если что, то завтра там будка сейчас буквально. Вы тут накрасили на бутылку? Не, вот, вот так вот тут все грязь, понял? Вот, накрасили. Понял? Мы можем с тобой сюда подойти, Тому що нас є дуже багато до того, про що ми говоримо.